Четверо підлітків загинули в аварії на околиці Дніпра. Дві дівчини і двоє хлопців. Усім від 16 до 20 років. Живим залишився лише один із пасажирів. Його у критичному стані доправили до лікарні. Як повідомили у поліції, аварія сталася напередодні приблизно о 10 вечора. Водій не впорався з керуванням, вилетів на узбіччя і врізався у дерево. Від удару машину практично зім'яло. Усю ніч на місці працювали експерти, які мають встановити причини аварії.